Так, ну що, народ, всім привіт. Вітаю, шановний колектив на своєму ютуб-каналі. Що на сьогодні? 22 червня 2023 рік. Займаємося підготовкою комбайна до жнив. Значить, що у нас по плану? Вчора їздили в область, закупили запчастини. Першим ділом будемо замінювати ось планки на бітерному. Планки я закупив, будемо зараз міняти. Не знаю, чи тут буде доступ. Чи нам треба буде жабку знімати з наклоною, чи так достанемо, ну буде видно. Ножі на січкарні вже всі замінені, як противоріжущі, так і ті, що ходять. Кількості їх там, ті, що ми замінили, 81 штука. Так, також ще замінимо масло двигунне і також ще поміняємо фільтра масла паливний і масляний. Так, ну і ще щорічно ми міняємо кусу на жатці. Там ті роки переклепували, а цього року я вже купив готову. Її тільки всунути, і вже буде все готово. Що, народ, зараз буде розпаковочка. Значить, така трьохметрова коса. Сегменти від фірми АГВ Parts, і йде в нас усилена ось ця п'ятка, подовжена. Ну, я не знаю, чи нам не буде мішати прижимні пластини, можливо, треба буде чуть-чуть вирізати і ту п'яточку. Так і така продавалася усилена, то сказали або знімати прижимну частину, або вирізати кусок п'яточки. Ну, будемо бачити. Ось така насічечка. Так, далі у нас де? 8 блях. Це у нас йдуть на 48 клас. Довжина їхня 106 сантиметрів. Тут де 8 штук. Кріпляться на 4 отвора. 8 штук. Отакі оцинковані. Так, ну що, народ. Зняли ми вже ті планки відбійного бітера. Намучилися, але зняли. Почали нам заважати ось ці болти. Мусили ми їх пхати через верхні планки, перевертати. І тоді доходило. Але не співпадають вже дзюри, то проварюємо нижче сваркою отвори. Це ми маємо старі планки. Ось, бачите, як їх життя потріпало. Ну, це, оказується, ще оригіналі від самого заводу. Збереглися ще, добре відходили. Що, народ, перший день підготовки комбайна вже завершився. За сьогодні ми встигли замінити планки відбійного бітера. Цілий день ми промахалися з тими планками. Перші не знали, як знімати, ну якось зняли. Проблема була в другому, як їх встановлювати. Тим більше ще дзюри в нас не совпадали. Ми брали зварювальний апарат, робили отвори. І тоді робили трошки більші отвори. І тоді вже все у нас виходило. Трошки прилучились перші рази, ну але рука набита. Так, значить, для відкручування і затягування болтів придумали ось таку річ. Воротка такого, довгого. І тут на кінці головка. На 17 вона знімається, тут прифуричили. Ну а це наші бляхи. Бітерні. Одна бляха при витягуванні аж зігнулася. Ось такі були на всіх дзюри. Як бачимо, бляхи у нас стояли ще оригінальні самого заводу. Ну, але вже прийшов їм час, своє вже відбули. Ось такі бляшки. Ну що, народ, комбайн дожнив вже готовий. Значить, планки відбійного бітера замінили, фільтра масла замінили. Ну і замінили ще косу сегментну. В неї тут була усилена п'ятка,
аж напевно до сюди. О. І ми мусили частину відрізати, щоб не знімати прижимну частину. Можна було, в принципі, зняти прижимну частину, але думали, що може де буде підіймати косу. Так і ми прижимну лишили і чуть-чуть вкоротили п'яточку. Змостили. Так, ну що, зараз заведу вам. В кабіні вже прибрано. Народ, комбайн готовий. Слідкуйте за каналом. Перший виїзд комбайном в цьому році зніму. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока і до нових зустрічей.